гуманітарний хаб облаштували на базі спортзалу. Тут збирається вантаж, який ми отримуємо від наших донорів з Європи. Донорів – це люди, які є небайдужі до ситуації, яка відбувається на сьогоднішній день в Україні. Ми з ними співпрацюємо, пояснюємо, яка ситуація у нас, робимо запити, вони нам відповідають і, відповідно, приходить даний вантаж. Вантаж дуже складно отримати кінцевому отримувачу. Тому ми вирішили нашим ОВА, військовим адміністраціям, які є офіційно, згідно законодавства, отримувачами гуманітарного вантажу, ми вирішили їм допомогти. Тому на сьогоднішній день ми являємось такими помічниками між європейськими донорами і кінцевим отримувачем, а саме людьми, які мають на те потребу. Тому ми отримуємо вантаж сюди, сортуємо його, як ви можете побачити, згідно певних критерій, сортуємо, потім отримуємо запит безпосередньо від керівників територіальних громад, опрацьовуємо цей запит і віддаємо конкретно по запиту. Відправки здійснюють щодня, формують посилки відповідно до потреб. Для прикладу, комусь потрібно, є сегмент, де є багато людей похилого віку, і їм потрібна гігієна для них. Ми тоді формуємо їм. А комусь потрібно навпаки для дітей, тому ми їм туди більше акцент робимо. Ми розуміємо, що їжа, вона була, є і буде актуальна для всіх. Але інше сегментування, воно є дуже правильним для того, щоб ми раціонально використовували той вантаж, ту гуманітарну допомогу, яка приходить, яку ми надаємо. Усі речі у хамі одразу після отримання сортують по відповідних секторах. Сьогодні ми отримали вантаж, який до нас прибув чергове. Все приймаємо, оглядаємо, що до чого відноситься. Є в нас відділ вода, ліки. Потім у нас гігієна, їжа, продукти харчування. Ми це все розсортовуємо. Дитяче харчування в нас отдільно, наприклад, всі пюрешки, баночки, плюс дитяче харчування для малечі, плюс бутилочки, все. Коли нам приходить потреба, щоб нам легше було зібрати, і щоб людям, які отримують, в них на даний час немає можливості розбирати це по часу, ми все складаємо по потребі, в коробочку підписуємо. Друзі з-за кордону не забувають і про військових. Оці 20 квадрокоптерів, які ви бачите, вони нам прийшли від наших друзів із Чехії, то є Мартін, Філіп, Віталій і Віталій. Віталій – то наш українець, яким ми дуже хочемо подякувати. І дані квадрокоптери підуть на допомогу нашим Збройним силам. Також на даний час ми ще від них очікуємо, що вони нам передають два автомобілі, позашляховики, і бронежилет. І це все ми особисто хочемо відвести на нашу 128-му бригаду. З нашого центру у вашу громаду. Саме таким правилом керуються волонтери. Намагаємося організувати таким чином, щоб у нас була співпраця громада-громаді. Ми віддаємо, ми розуміємо, що закривати потребу однієї вулиці – це потрібно, але ми маємо більше масштабну можливість, тому ми закриваємо, якби намагаємося громаді допомогти, а громада на місці, уже розуміючи, яка у них ситуація безпосередньо там, вони роздають по потребам. Тому ми працюємо напряму з головами ОТГ, з головами територіальних громад. Волонтерство об'єднало всіх. Як місцеві жителі, так і гості громади спільно працюють над єдиною метою – допомогти нашим співвітчизникам, які опинилися у скрутному становищі та постраждали від війни. У нас місцеві мешканці хоч мають безпосереднє місце роботи, якщо ми прям геть говоримо про міжгірчан, вони мають свою роботу, але вони такі… Вони просто пчілки у нас, тому що вони неймовірно багато нам допомагають в даній волонтерській роботі. Вони умудряються встигати і по своїй основній роботі, і водночас із цим 24/7 працюють з нами при необхідності в складі, допомагають формувати та відправляти відправки робити. Наразі через цей центр пройшло вже більше 400 тонн гуманітарного вантажу. А це означає, що тисячі людей у гарячих точках України отримали необхідні речі, їжу та медикаменти.